Козацтво має багату історію, яка почалася ще в 16 столітті. Образ відважного воїна-козака оспіваний письменниками і поетами. Багато хто з нас чув і знає козацькі пісні. Культура козацького народу різноманітна і близька нам і досі. Козацькі загони брали участь у багатьох важливих історичних подіях. Отже, поговоримо про козацькі сережки. Що вони означали і для чого їх носили козаки? Зараз про це дізнаємось. Наприклад, у стародавньому Єгипті наявність сережки в усі чоловіка означала його високе становище і вказувало на його заможність. Набагато пізніше в Римській імперії сережку на вухо стали вішати рабам, позначаючи їх приналежність господареві. А військовозобов'язані жителі Риму, центуріони, прикрашали себе сережкою тільки після досягнення високих заслуг перед Цезарем. Зате пізніше ця прикраса стала головним атрибутом представників суто чоловічої професії – піратів, розбійників, моряків, ну і, звісно, вільних людей – козаків. Нерозумно було б припустити, що носіння козаком сережки у вусі продиктовано бажанням виділитися і створити собі такий собі стильний образ. І це не означає, що запорожці масово копив стадний інстинкт на моду, прикрашаючи вуха пірсингом. Цей привілей могли мати лише одиниці, оскільки сережка для них була наділена символічним сакральним змістом. Козак носив сережку в вусі виключно як військовий атрибут. У деяких народностей сережка в вусі символізує військове звання або говорить про ступінність його заслуг. Існує історичний опис князя Святослава його візантійськими сучасниками. Широкоплечий, мужній чоловік, трішки вищий за середнього візантійця, шия була настільки широкою, що непомітно було переходу з головою. Мав довгі вуса і виголену голову з пасмом волосся, а в одному вусі була сережка з кристалами. На багатьох картинах дуже часто зустрічається зображення козаків з сережками в вусі. Носили вони їх не для краси, і не кожен міг собі це дозволити. Найчастіше сережки робили у вигляді півмісяця, виготовлялися вони зі срібла. Козачий звичай носити сережки пов'язаний виключно з військовою стороною життя. Однак не всі козаки мали право носити їх. Сережка в лівому вусі у козака означала, що він один син у матері. Сережка в правому – останній чоловік у роду. У походах і боях таких по можливості берегли. Не можна сказати, що наявність сережок не звільняла козаків від небезпек. Вони поряд з іншими билися в боях плечем до плеча і несли тяготи походів. Але решта по негласним правилам козацтва намагалися їх зберегти і, як могли, підстраховували. Були й інші звичаї, коли в мирний час помирав останній козак у роду, його шаблю ламали, клали з ним в домовину. За труною померлого козака до самого кладовища вели коня під сідлом. Існує також така турецька замітка. Сережка у вусі є давним атрибутом козаків і взагалі вільної людини. Якщо з плином часу сережку почали носити у вусі різні окремі соціальні групи, то в часи козацтва це був спосіб вилікувати гепатит С, адже сережка була срібною, і проти вірусів срібло завжди допомагало. Якщо козаки набирали воду з незнайомого водойому, то на декілька хвилин клали туди свою сережку, яку більшість з них завжди носили у вусі. Найчастіше сережка у чоловіка-козака була виконана у вигляді півмісяця. Вона виплавлялася зі срібла, а золото козаки воліли носити лише в гаманці. Розмір сережки і її зовнішній вигляд особистого значення не мали. В основному оцінювалася її наявність чи відсутність. Дизайн сережки мог бути простим. Наприклад, після війни з турками можна було зустріти сережки, виконані у вигляді змія, підпираємого хрестом.